Чи знали ви, що через 5 хвилин після пробудження людина забуває 50% своїх сновидінь, а через 10 хвилин – 90%? Тож тримайте біля себе ручку і записничок, аби записати свої сни, якщо вважаєте їх важливими. Не менш важлива інформація на вас чекає вже сьогодні, адже у новий день з гарним настроєм вирушає вся команда найбадьорішої програми «Ранок по-київськи» та ми її частинка. Вже прокинулися і бадьорі Анастасія Вергелес та Андрій Рудий. Тож далі дозвольте оголосити те, що вас має зацікавити на старті цього вівторка. Це наші гості і важливі розмови із ними. Про нові елементи освітлення Києва та про ситуацію в цій галузі в цілому нам розповість сьогоднішній гість, директор комунального підприємства «Київміськсвітло» Андрій Хричов. До дня таксиста ми будемо розбиратися з правами пасажирів, які користуються службою таксі. Поділитися своїми знаннями адвокат Віталій Мацелюк завітає до нас після 8:00. Наступним гостем до нас завітає Пилип Ілієв, голова Державного агентства України з питань кіно. Він нам розкаже, які кіноновинки чекають для українського глядача та чим ми будемо заміняти російські серіали. Тож всім кіноманам радимо дочекатися. А вона надихає своїм голосом багатьох українців. На десерт нашого бадьорого ранку ми запросили талановиту українську співачку. Наталія Валевська буде гостем після 9:00. Саме вона нам розкриє секрети українського шоу-бізнесу. А прямими включеннями сьогодні опікується наш журналіст Анна Косинська. Вона розповість, де у столиці можна займатися воркаутом на свіжому повітрі. Про шекспірівські читання в київській бібліотеці для юнацтва, а також де можна сьогодні безкоштовно здати аналізи для перевірки на туберкульоз. А ще з ексклюзивних сюжетів наших журналістів ви дізнаєтеся, як запобігти отиту у дитини, чим наповнити вареники, щоб вони були такими, що пальчики оближеш. Та почнемо день із вправ для мозку. Наситимо його важливою інформацією. Головні теми вже готові надати нам колеги із СТН. Тож ми бажаємо вам лише легкого і позитивного початку вівторка. Доброго ранку, на годинку 7:00, а отже саме час дізнатись про всі найважливіші події із життя столиці та країни. Георгій Гонгадзе став героєм України. Президент Петро Порошенко передав золоту зірку Героя України дружині вбитого 15 років тому опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе Мирославі. Нова держава відзначив величезний внесок Георгія в розбудову незалежної України, боротьбу за свободу слова та розвиток незалежних ЗМІ. Маю високу честь і велику відповідальність передати тобі, родину, зірку Героя України, орден держави, які по праву належать Георгію Гонгадзе. Той величезний внесок, який я зробив в побудову незалежної України, в захисту свободи слова, в боротьбі за правду, в розвитку незалежних ЗМІ, це є важко переоцінити. Гія завжди казав, що він готовий віддати життя за Україну. І насправді, мені здається, що сьогодні, якби він був живий, він би був там, на східних кордонах. Він би пишався цією нагородою. Георгія Гонгадзе поховають сьогодні у Києві. Останнім прихистком Георгія стане територія Української греко-католицької церкви Миколи Чудотворця Набережного, що на Подолі. Церемонія прощання розпочнеться о 12-й годині. І до подій на Сході. Протягом минулої доби проросійські найманці 11 разів обстріляли позиції наших військ. 5 на Донецькому та 6 на Маріупольському напрямках, повідомляють у штабі. Під вогонь гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру, стрілецької зброї наші опорні пункти потрапили поблизу Новотроїцького. Там же українські військові відбили напад диверсантів. Поблизу Авдіївки бойовики обстріляли наші позиції з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Активізувались снайпери ворога поблизу Невельського, Ленінського та Красногорівки. Поблизу Авдіївки бойовики обстріляли позиції з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Неприцільним вогнем зі стрілецької зброї в районі Широкіно та Опитно російські найманці намагались спровокувати українських бійців на вогонь у відповідь.
Сьогодні має продовжитись так званий суд над українською льотчицею, народним депутатом Надією Савченко. Міський суд Донецька Ростовської області оголосив перерву в оголошенні вироку Савченко до 10 ранку 22 березня. Очікується, що на засіданні має бути названий термін ув'язнення. Нагадаю, українську бранку Надію Савченко, яка незаконно утримується в Росії, безпідставно звинувачують у вбивстві російських журналістів Антона Волошина та Ігоря Корнелюка на території Луганської області. Прокуратура Російської Федерації вимагає засудити її до 23 років ув'язнення. Вона сказала, що вона не намерена признавати цей приговор, яким би він не був, ніяк. Вона не збирається на текущий момент обжалувати, подавати апеляційну жалобу. Мало того, вона уверена, що той рівень підтримки в світі, связанный с ней, неизбежно должен привести к ее освобождению. И она считает, что если сейчас она даст слабину, то это только отсрочит ее освобождение и возвращение домой. Она сказала знаменитые слова из Солженицына и Шаламова: «Не верю, не боюсь, не прошу». 22-23 березня мер Києва Віталій Кличко разом з братом Володимиром відвідують Нідерланди, аби розповісти про нашу країну напередодні консультативного референдуму стосовно ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Цей референдум відбудеться в Нідерландах 6 квітня. Київський міський голова зазначив, що сьогодні там потужно працює російська пропаганда, яка сіє нісенітниці і міфи, агітуючи людей проголосувати проти ратифікації угоди про асоціацію. І хоча парламент Нідерландів затвердив угоду, думка пересічних громадян в демократичному суспільстві дуже важлива. Також Віталій та Володимир Кличко дадуть інтерв'ю провідним європейським ЗМІ та візьмуть участь в телеефірах. Власні земельні ділянки родини загиблих киян учасників АТО отримують вже у квітні. Йдеться про 92 ділянки у Биківні, які Київрада виділятиме для сімей після ухвалення детального плану території селища. Про це повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Він зазначив, що процес виділення землі триває більше року, але при цьому міська влада чітко дотримується усіх вимог чинного законодавства. Володимир Бондаренко підкреслив, що територія детального плану була зменшена більш ніж удвічі до 176 гектарів. А з урахуванням того, що в селищі переважає малоповерхова та середньоповерхова забудова, таку тенденцію буде збережено. Загалом отримати ділянку у столиці виявили бажання біля 15 тисяч сімей фронтовиків. 92 ділянки – це сім'ї загиблих бійців антитерористичної операції. 22 ділянки – це сім'ї загиблих героїв Небесної Сотні. 17 ділянок – це воїни-афганці та 22 ділянки – це паралімпійці та їх тренери. Зарезервовано ще 50 земельних ділянок для родин загиблих бійців, учасників антитерористичної операції. Селище Биківня потребує також капітального ремонту і каналізації, і водовідведення. Також наше підприємство, комунальне підприємство, бере на себе зобов'язання ці комунікації селища Биківня завести. Не Ленінградська площа, а Дарницька, не Димитрова, а вулиця Ділова. Та ще десятки нових назв з'явились у столиці за останній час. Разом з оновленням найменувань вулиць змінюються і назви зупинок громадського транспорту. В рамках декомунізації їх з початку року транспортники оновили більше 30. Так, минулого тижня з'явилась Оболонська площа замість площі Дружби народів та проспект Лобановського замість Червонозоряного. Аби уникнути непорозуміння, Київпастранс просить пасажирів пропонувати і свої варіанти назв. Зробити це можна через контакт-центр 1551 за допомогою електронної скриньки підприємства або ж зателефонувавши на гарячу лінію перевізника. Також ми можемо змінити назву за умов, якщо, наприклад, в одному місці скупчиться 6, там, наприклад, 4 зупинки. Да? Такі бувають транспортно-такі пересадочні вузли, тоді ми також розрізняємо і даємо їм ті назви, які знаходяться біля об'єкту, який найближчий до цієї зупинки. Це все робиться з метою покращення орієнтування наших пасажирів. Сьогодні киянам пропонують пройти безкоштовне обстеження на туберкульоз. Сучасний цифровий пересувний флюорограф працюватиме біля центру первинної медико-санітарної допомоги Дарницького району, що на вулиці Бориспільській, 30А. Медогляд проводитимуть з 9 ранку до 5 вечора для усіх охочих. А крім діагностики легень, кияни та гості столиці зможуть пройти безкоштовне анонімне тестування на ВІЛ-СНІД та проконсультуватися з лікарями-фтизіатрами. На цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться рівно о 8:00, а зараз передаю слово нашим ведучим Насті та Андрію.
Доброго ранку вам та вдалого ефіру. Доброго ранку, Олександру. Ми дякуємо нашій колезі Олександрі Роздорожній за те, що вона нас постійно інформує свіжими і актуальними новинами. А ми продовжуємо, тож ранок по-київськи триває. Нам слід пам'ятати, Настю, що сьогодні на календарі 22 березня – Всесвітній день водних ресурсів. Ідея проведення такого дня, присвяченого воді, вперше прозвучала на конференції ООН з охорони довкілля і розвитку, яка відбулась в 1992 році в Ріо-де-Жанейро. Ця дата – унікальна можливість нагадати людству про надзвичайну важливість водних ресурсів для навколишнього середовища і розвитку суспільства. Практичні зусилля можуть допомогти поглибити громадське розуміння як проблем, так і рішень у цій галузі. А ми ж допоможемо вам бути у курсі всіх подій, тож далі дізнаєтеся наступні новини. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив Міністерству соціальної політики терміново підготувати постанову про підвищення соціальних стандартів на 6%, яка передбачатиме автоматичне підвищення зарплат та пенсій без зайвих бюрократичних процедур. Арсеній Яценюк нагадав, що уряд схвалив рішення про здійснення першого етапу підвищення соціальних стандартів з 1 травня на 6%. За словами прем'єр-міністра, необхідні конкретні та швидкі рішення, щоб уникнути минулорічної ситуації. Тоді пішло багато часу на підписання безліч наказів профільних міністерствами, додав очільник уряду. У зоні відчуження та на майданчиках Чорнобильської атомної електростанції створені всі умови для побудови комплексу підприємств, що забезпечують переробку та зберігання радіоактивних відходів української автономної промисловості. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. За його словами, реалізація даного проекту дозволить уникнути монопольної залежності від послуг російських підприємств, переробки відпрацьованого ядерного палива та економити щороку понад 200 мільйонів доларів. Водночас міністр наголосив, що ключовим пріоритетом завжди є питання безпеки. Міністерство інфраструктури організувало навчальний семінар, присвячений змінам у системі публічних закупівель, повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. До заходу долучилися понад 100 представників державних підприємств. Учасники семінару обговорили особливості нової системи створення тендерної документації, використання нових онлайн-інструментів, в тому числі системи електронних закупівель «Прозоро». Відтак, з 1 квітня в електронний режим переведуть закупівлі органи центральної влади та державних підприємств, а з 1 серпня – решта державних замовників. Далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 26 гривень 60 копійок, євро – 29 гривень 98 копійок, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 26 гривень 12 копійок, продаж – 26 гривень 74 копійки, євро – купівля 29 гривень 19 копійок, продаж – 30 гривень 12 копійок, російський рубль – купівля 35 копійок, а продаж – 38 копійок. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом «Фінанси.UA». На календарі 22 березня і сьогодні відзначається День пам'яті 40 мучеників у Севастійському озері Замучених. Це друга зустріч весни, перша була на Масляну. У народі казали, якщо плиска прилетіла, то річка через 12 днів скресне. А одначе пращури вірили, якщо прилетів жайворонок, то скоро буде тепло. А якщо з'явився серед дороги зяблик, то слід чекати на холод. Якої погоди чекати нам сьогодні, ми з великим задоволенням дізнаємося від точного прогнозу від «Ранку по-київськи».